8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Простяник. Доброго ранку. До шпиталів у Нових Санжарах МОЗ заборонив передавати харчі. Там, нагадаю, перебувають на карантині евакуйовані із Китаю громадяни. Це зробили для того, щоб не було отруєнь, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Також чиновник розповів, що термін обсервації для людей не продовжуватимуть, а іноземці, у якої загострилася хвороба шлунка, уже краще. Симптомів коронавірусу у неї не виявили. Жодного евакуйованого немає симптомів гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом. Температура у всіх нормальна, підвищеної температури немає. Для іноземки на базі харчоблоку санаторію готовиться дієтичне харчування. Жодних проблем і загроз її здоров'ю не існує. Від китайського коронавірусу у світі померли вже 2619 людей, кількість інфікованих майже 80 тисяч. Найбільше жертв недуги у КНР, на другому місці Іран. З останнім через загрозу поширення інфекції Афганістан, Туреччина, Пакистан і Грузія тимчасово закрили кордон. Нові випадки зараження також зареєстрували у Великій Британії, Ізраїлі, Італії, Південній Кореї. Водночас збільшується і число тих, хто здолав коронавірус. Таких у світі майже 25 тисяч. В Україні жодного випадку COVID-19 не зареєстровано. В Італії кількість інфікованих за останню добу зросла майже у п'ятеро. У списку понад 152 людини. 26 із них в реанімації, троє померли. Щоб запобігти поширенню інфекції, дочасно припинили венеційський карнавал, скасували покази мод і футбольні матчі. Запобіжні заходи вжила і сусідня Австрія. Країна припинила залізничне сполучення з Італією. Докладніше про спалах коронавірусу у Європі – Аліса Орлова. Окремі міста на півночі Італії, Ломбардії, спорожніли. На вулицях ні людей, ні машин. 10 комун області на карантині. Коронавірус – це величезна проблема. Треба бути дуже обережними, щоб уберегтися від зараження. Мені треба дбати про своє здоров'я і здоров'я моєї сім'ї. Добре, що закрили громадські місця. Це має стримати поширення вірусу. Позакривали справді все – лікарні, бібліотеки, навчальні заклади. На тлі різкого спалаху коронавірусу уряд ужив термінових заходів безпеки. На екстреному засіданні ухвалив спеціальний декрет щодо боротьби з епідемією. Прем'єр-міністр Джузеппе Конте не відкидає, що за його виконанням стежитимуть військові. Нам необхідно забезпечити ізоляцію населених пунктів, які стали осередками інфекції. Встановимо КПП. Якщо знадобиться, задіємо збройні сили. З цього дня в зонах спалаху скасовують усі масові заходи. Обмежили роботу підприємств, навчальних закладів. Заборонені всі в'їзди і виїзди без особливого дозволу. У Ломбардії, зокрема й у столиці регіону Мілані, наказали закрити усі навчальні заклади. Заборонили проводити громадські збори та служби в церквах. Музеї та публічні бібліотеки також на карантині. Спершу ми вирішили закрити на карантин університети, з огляду на те, що студенти багато пересуваються містом. З тієї ж причини трохи згодом ухвалили закрити школи. Взагалі я запропонував президентові регіону запровадити запобіжні заходи на усю столичну міську область. Це просто обережність, ми не хочемо створювати паніки. У Мілані, де напередодні був заключний день тижня моди, будинок Армані провів показ без глядачів за зачиненими дверима. Захід транслювали на сайті модного будинку, а театр «Ла Скала» скасував усі вистави. Перенесли низку футбольних матчів серії А. У Венеції достроково завершився щорічний венеційський карнавал. За однією з версій, епіцентром спалаху захворювання стало місто Кодоніо неподалік від Мілана. Там вірус діагностували в 38-річного чоловіка. Ймовірно, він заразився від свого знайомого, який повернувся з Китаю. Загалом по всьому світу вже зафіксували понад 77 тисяч підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Понад 2300 людей померли. При цьому є хороша тенденція до видужання. Побороти пневмонію, спричинену вірусом, змогли понад 22 тисячі пацієнтів. Аліса Орлова, телеканал «Інтер». І до подій на Донбасі. Минулої доби бойовики 14 разів атакували позиції українських захисників, били із заборонених Мінськими угодами великокаліберних мінометів та гранатометів, а ще з артилерії, стрілецької зброї та БМП. Під вогонь окупантів потрапили оборонці Талаківки, Травневого, Кримського, Золотого 4, Попасної, Новозванівки та Луганського. Втрат в українському війську немає. Наркотичні медпрепарати виявили прикордонники на Донеччині. Їх знайшли у чоловіка, який виїздив на тимчасово окуповану територію через пункт пропуску Новотроїцьке. У багажнику було півсотні ампул, захованих у шкарпетку, та ще сотня у кишенях. Пізніше через цей самий контрольний пункт з окупованої території наркотики намагався пронести інший чоловік. На підозрілу речовину відреагував службовий пес.
На хабарі погорів директор Шосткінського заводу «Зірка», що входить до концерну «Укроборонпром». Посадовець за 5 тисяч доларів підписав угоду про зберігання майна, а потім і договір оренди одного з нежитлових приміщень на території підприємства. Директора затримали, тепер йому загрожує до 10 років за ґратами. Не закривати районні лікарні вимагають жителі сіл на Закарпатті. Цього тижня регіоном прокотилася хвиля протестів. Люди перекривали дороги, палили шини, мітингували. Вони переконані, 8 опорних лікарень на всю область не вистачить. Більше знає Мар'яна Марта. Марію Маринець у Міжгірську районну лікарню доправила швидка. Із гіпертонічним кризом жінку 40 хвилин везли із села Буковець, що за 20 кілометрів від райцентру. І вона навіть не уявляє, скільки часу знадобилося б, якби їхати довелося не в Міжгір'я. Йо, тата, я умру, то вдикить закриють. А де, у мене машина, не я, хто мене в куст відвезе. Згідно з другим етапом медреформи, з 1 квітня на Закарпатті працюватимуть 8 опорних лікарень. Саме в них пацієнти отримуватимуть основні медпослуги та екстрену допомогу. Міжгірська лікарня до таких не потрапила. Жителів це обурює. У нас гірська місцевість, у нас дуже біда з дорогами, у нас транспортировка хворих дуже в важкому стані. У мене боль, тому що в нашу лікарню не хочуть по якійсь причині робити опорною. Найближчою до району буде опорна лікарня у Воловці. До неї трохи більше, як 40 кілометрів поганою дорогою. Люди побоюються, що хворих просто не встигатимуть довести. І що з часом райлікарні закриють. Їх заспокоюють в обласному управлінні охорони здоров'я. Жодна лікарня не буде закриватися. Кожна лікарня має свого власника. Кожна лікарня. Право закрити лікарню має тільки власник. Тобто районна рада, селищна рада. Лікарі Міжгірської райлікарні кажуть, наразі працюють у штатному режимі. До медичної реформи готові. На даний момент наша лікарня вже подала на контрактування із Національної служби здоров'я України по 9 пакетам. Ми стараємося зберегти максимальну кількість робочих місць і працівників. Кажуть, що хочуть бути й опорним медзакладом, оскільки Міжгірський район більший від Воловецького, як і місцева лікарня. А статус опорного закладу якраз передбачає більшу кількість кадрів, послуг, обладнання. І все коштом міністерства. Кваліфікації нашої вистачає. Нам, відповідно, треба необхідне оснащення, де ми могли надавати дійсно кваліфіковану допомогу пацієнтам із відповідним переліком обстежень. І думаю, що ми абсолютно будемо конкурувати на рівні інших лікарень. І доки Міжгірська районна лікарня готується конкурувати, активісти написали звернення до президента на захист цього медзакладу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Перу нищівні повені. Там саме в розпалі сезон дощів через рясні опади місцеві річки вийшли з берегів. У місті Такна на півдні країни внаслідок паводків та сувів ґрунту загинуло 4 людини. Пошкоджені зо 300 будинків. Там, де вода спала, місцеві жителі взялися відкопувати з багнюки автівки і розбирати завали на подвір'ях. Нас ніхто не попередив, що на місто насувається вода. Усе сталося надто швидко і потужно. Ми не встигли зреагувати, хоч якось підготуватися. Мій чоловік спробував відігнати машину в сухіше місце, та це йому не вдалося. Тепер ось відкопуємо її із землі. Культовий американський сітком «Друзі» повертається на екрани. У травні в ефір вийде один епізод серіалу. Про це повідомили у компанії, якій належать права на трансляцію. Відомо, що спеціальний епізод відзнімуть без сценарію у форматі ток-шоу «Між друзями». Інформацію також підтвердила акторка Дженніфер Еністон, яка в серіалі грає Рейчел. У шоу з'являться усі головні персонажі. Нагадаю, сітком «Друзі» виходив в ефір з 94 по 2004 роки. Він вважається одним з найпопулярніших в історії. І наразі все. Більше новин буде у випуску о 9 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.